І до подій на Донбасі. Бойовики о 17-й почали обстрілювати Авдіївку. Пошкоджені дах, стіна та вікна у будинку на вулиці Ливаневського. Потерпілих немає, повідомив начальник Нацполіції в Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Про обстріли населених пунктів на Маріупольському напрямку інформує українська сторона спільного центру координації та контролю. Особливо напружена обстановка біля Водяного. З 9-ї ранку протягом години противник здійснив 14 пострілів з важкої артилерії, а також СПГ по позиціях Збройних сил України.